Клубний чемпіонат України, перша ліга, третій тур. Перший сет. Велієв Лавриненко 0-0. Другий сет. Лавриненко Велієв 1-0. А нервішки гравця Велієва вже досягли накалу. Третій сет. Велієв Лавриненко 0-2. Надміру великі бажання інколи призводять до мізерних результатів. Не інакше, як пороблено. Четвертий сет. Лавриненко Велієв 2-1. За рекомендацією своїх колег по команді, гравець Лавриненко бере тайм-аут. Рівновага 10-10. Розпочинається гра на більше-менше. 11-11. 12-11. 12-12. 12-13. Зупинка гри в зв'язку з появою перешкоди. Гравець Велієв вибачився за свою поведінку. 12-14. П'ятий вирішальний сет. Велієв Лавриненко 2-2. Thank you.
відбувся перехід гравців. Гравець Велієв бере тактичний тайм-аут.